Сьогодні Полтавській області. В чому виникла проблема і в чому є проблема на сьогодні? Перш за все, ви знаєте, що держава була прийнята реконструювати військові так звані опорні, приймаючи їх, які проходить за реконструкція. Те, що це не завершено, цього року точно було всі завершені, які оснащені відповідно до стандарту. Прийнято було рішення обласної державної адміністрації, були рекомендації депутати, все-таки розробити таку програму, де ми могли стандартизувати організацію надання медичної допомоги при невідкладних станах і в цілому підійти до нової філософії, до нового стандарту щодо приймальних відділень, які є у лікарнях планового лікування. Якщо ми зараз зайдемо в лікарню планового лікування, ми побачимо тарський скелець, побачимо сестру, побачимо шафу, побачимо, можливо, десь є перев'язування, а можливо, і немає, і побачимо, десь якийсь там душ, а можливо, його немає. Ми пропонуємо стандартизувати цю допомогу у вигляді того, наприклад, тих великих приймальних відділень, але вони в меншому об'ємі, в меншому стандарті. Тобто пропонується створити приймальне відділення, в якому могла б людина доставити бригаду швидкої допомоги, де буде працювати лікар невідкладних станів, де буде операційне, де буде ховне очікування, де буде відповідне обладнання, де буде все діагностичне обладнання, яке потрібно для діагностування, де буде палата для перебування пацієнта з відповідним оснащенням. Тобто це дає можливість більш кваліфіковано надати допомогу.